Ракети над головою, безперервні вибухи. Ізраїль оговтується від щоправда провального, але масованого іранського обстрілу. Сполучені Штати реагують. Нетаньяху анонсує: кара неминуча. І чим це все може бути вигідно Москві? Про це не тільки говоримо упродовж цієї години. Ірина Узлова, звати мене. Це прямий ефір 24 каналу. Дякую, друзі, що обираєте. Сьогодні в нас середа і другий день місяця жовтня. Ракети над головою літали, вибухи були безперервні, і наші також гості постійні, зокрема Цвій Зільбер, ізраїльський журналіст, головний редактор Лушева радіо, просто під час наших розмов ішов у укриття, такою був вечір, таким було передніще в Ізраїлі напередодні ввечері 1 жовтня, тричі до початку масованого обстрілу зі сторони Ірану Даніель Хагарі, речник Цахалу, виходив і попереджав про те, що не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, Іран готує, направду, масований обстріл. Зрештою, так, на превеликий жаль, сталося, але і на превелике щастя вдалося фактично повністю відбити масовану атаку зі сторони Ірану. Якщо це і був весь удар возмездя, то якось знову не вдалося в Ірану. Нагадаю, саме так Іран міг реагувати і на ліквідацію 32-річного ватажка Хезболи Хасана Насрали, і на те, що Ізраїль розпочав, стерши для себе всі червоні лінії, наземну операцію по Лівану і не тільки, та й по тисячі об'єктів воєнних Хезболи, які розташовані на території Лівану, знищує з повітря. Іран 1 жовтня здійснив масовану атаку на Ізраїль, застосувавши близько 180 ракет, хоча скажу одразу, що цифри ці варіюються від 180 навіть подекуди до 220. Середня цифра, яку озвучують експерти, сягає десь 200, які запустив Іран по території Ізраїлю. В ізраїльських містах, зокрема в Тель-Авіві, є руйнування, і очевидці розповіли, як пережили масштабний обстріл. Зокрема, під час атаки, пише The Times of Israel, вибухи були чути на більшій частині території Ізраїлю від Єрусалима до Йорданської долини простягалися вони. Звичайні перехожі, а також репортери під час прямих трансляцій лежали на землі. Унаслідок прямого удару, зокрема, було пошкоджено школу Хабада в Гедері, і після вибуху утворилася воронка, пошкоджено було інфраструктуру. Пише про це вже Єрусалим-Пост. Директор школи, в якій навчається 400 учнів, заявив, що за кілька годин до удару в начальному закладі сотні учнів вивчали матеріали про Рош Хашани. Нагадаю, що ізраїльський Новий рік зараз і святкується. З нами сталося величезне диво, зауважив директор школи, яка постраждала. Кореспонденти, аналітики з Близького Сходу в розмові з Єрусалим-Пост Сет Францман так описав іранський обстріл, цитую: «Коли я стояв на балконі, навколо звучали сирени. Я спостерігав, як іранські ракети летять над головою, і мені було ясно, яку небезпечну силу вивільнив Іран». Іран обрушує ракети на Ізраїль, весь регіон охоплений насильством і війною саме через Іран, написав Сет Францман. Військовий журналіст із Ізраїлю Сергій Ауслендер, який також є частим гостем наших ефірів, одразу після початку атаки написав, що вибухи дуже гучні. Балістика хмарами летить, вибухи гремлять без перерви, повідомив Ауслендер в своєму телеграм-каналі. Власне, ось така була атака. Поки Ізраїль готувався до іранського удару, озброєні люди ввечері 1 жовтня ще й відкрили вогонь на вулицях Тель-Авіва, наслідок чого є жертви постраждалі. Очевидці розповіли, що лунало багато пострілів. Люди лежали на землі, і мені сказали пригнутися. Я побачив, що терорист стоїть переді мною, він хотів щось зробити, а на місце події прибули сили безпеки, вони побігли буквально до нього, розповів ізраїльтянин Беньямін Рацон, пише BBC. Інший свідок розповів виданню Єрусалим-Пост, що спочатку вони прийняли постріли за фейерверк, а потім зрозуміли, що це було щось набагато гірше, що не до свята. Було багато пострілів, ми впали на підлогу, а люди плакали. Я бачив, як хтось тікав кров'ю на землі, повідомив він. Ось так, терористи свою активність, на жаль, не применшують. Загалом, за даними ізраїльської поліції, внаслідок цього теракту на вулицях загинуло 8 осіб, чоловіків, які влаштували стрілянину. Вони вже більше нікому шкоду не нанесуть, їх нейтралізували. Іранська ракета також, ймовірно, могла упасти в районі штаб-квартири Мосаду. А Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїлю, заявив про велику помилку зі сторони Ірану. Одна з ракет, які випустив Іран ввечері 1 жовтня, ймовірно, упала менш ніж за кілометр від штаб-квартири розвідувальної служби Ізраїлю Мосад на околиці Тель-Авіва. Про це інформує CNN, проаналізувавши відео в соцмережах. Іран атакував Ізраїль більш як 180 ракетами. Іран знову атакував Ізраїль сотнями ракет. Ця атака провалилася. Вона була зірвана завдяки системі ППО Ізраїлю, яка є найпередовішою у світі. Я також дякую Сполученим Штатам за підтримку наших оборонних зусиль. Іран зробив велику помилку сьогодні ввечері, і він заплатить за це. Іранський режим не розуміє нашої рішучості захищати себе і нашої рішучості помститися нашим ворогам. Ми дотримуватимемося правила: хто атакує нас, ми атакуємо його.
Все логічно відповідає законам війни. Сполучені Штати реагують і кажуть, це ескалація з боку Ірану. Сполучені Штати допомогли Ізраїлю відбити масовані ракетні удари. Про це на брифінгу в Білому домі повідомив радник з Нацбезпеки США Джейк Саліван. Це ж треба, тут він ескалації не боїться. Навпаки, каже, що Іран ескалує. За попередніми оцінками, які озвучив посадовець, Іран запустив майже 200 балістичних ракет по цілях в Ізраїлі. На момент його заяви не було інформації про жодного загиблого тоді, та жоден стратегічний об'єкт не постраждав. Наслідок обстрілу, але ситуація змінювалася. Що ж, сказав Джейк Саліван про масовану атаку зі сторони Ірану, давайте почуємо. Ця атака, здається, зазнала поразки та була неефективна. Це було перш за все результатом професіоналізму Цахалу, але не меншою мірою завдяки кваліфікованій роботі американських військових і ретельному спільному плануванню в очікуванні атаки. Для відбиття ударів США тісно працювали з армією оборони Ізраїлю і навіть залучили морські есмінці, випустивши близько десятка перехоплювачів, щоб збивати ракети, які запустив Іран. Ця атака є значною ескалацією з боку Ірану. Ми попереджаємо про те, що наслідки будуть. В Пентагоні закликали Іран припинити будь-які подальші воєнні дії. Кажуть, не можна. Речник відомства Пет Райдер повідомив, що під час телефонної розмови зі своїм ізраїльським візаві Йовом Галантом міністр оборони США Ллойд Остін підтвердив непохитну прихильність Сполучених Штатів щодо захисту і підтримки Ізраїлю і підкреслив сильні позиції американських сил на Близькому Сході та запевнив у готовності захищати Ізраїль перед обличчям загроз з боку Ірану та підтримуваних Іраном проксі терористичних організацій. Це Хезболла, це Хамас і не тільки. У Державному департаменті США також наголосили на неухильній підтримці Ізраїлю. І там спростовують заяви Ірану, що США нібито попередили про атаку, називаючи це абсолютною неправдою. Речник Держепу США Меттью Міллер зауважив, що хоча дії Ізраїлю не спонукають до миру в регіоні, але атака Ірану, яка відбулася напередодні, була спрямована на захист їхніх терористичних груп. Наша підтримка безпеки Ізраїлю є залізною. Ми продовжимо підтримувати народ Ізраїлю в цей критичний момент. Безумовно, ізраїльтяни зробили кроки, які розширили цей конфлікт, але якщо подивитись уважніше на їхні дії, то вони притягували до відповідальності терористів, які нападали на ізраїльських цивільних. Водночас, якщо подивитись на дії Ірану сьогодні, і ми вже деякий час попереджали про загрозу, яку становить Іран, який озброює та фінансує терористичні групи на Близькому Сході, то сьогоднішня атака продемонструвала небезпеку цих дій. Ви побачили, як Іран атакував іншу державу, щоб захистити терористичні групи, які він створив, організував і які він контролює. Отже, в цьому полягає різниця між діями, які ми бачили. Також у Держдепі повідомили, що Джо Байден і Камала Харріс провели зустріч із цілою командою посадовців з питань національної безпеки на тлі ракетної атаки Ірану на Ізраїль. На тлі масованого обстрілу Ізраїлю в районі Тель-Авіва-Яффа відбулася терористична атака, про яку вже згадував, наслідок якої загинули шестеро чи то навіть вже восьмеро мирних жителів. Крім цього, повідомляли, до речі, про одного загиблого палестинця на західному березі річки Йордан. Білий дім висловив співчуття родинам загиблих. У вівторок, 1 жовтня, пізно ввечері, за місцем часом Іран завдав ракетних ударів по Ізраїлю. Вранці цього ж дня ізраїльські війська повідомили, що почали обмежену наземну операцію в Лівані поблизу ізраїльського кордону. Оглядачі попереджали, що ці події загрожують територіальному розширенню конфлікту. Але з цього є питання, будемо пізніше розбиратися, чи вистачить в Ірана потуги, чи захоче Іран, який на загал за цим всім стоїть і керує, ризикувати своєю співпрацею зі Штатами і не тільки, повністю відвертатися від цивілізованого світу. Тож є маленький відсоток того, що Іран насправді піде на масштабування конфлікту, бо і гроші треба не лише. Іран же заявив, що його останній напад був буцімто актом самооборони. У відповідь на агресивні дії Ізраїлю проти його союзників, включно з вбивством лідера Хезболли Хасана Насрали. Десь оце ми про самооборону з вами вже чули. Та Путін теж постійно 11-й рік від нас і від всього НАТО обороняється. ЄС тим часом також засудив напад Ірану на Ізраїль, а не навпаки, і закликає до негайного припинення вогню. Очільник дипломатів Європейського Союзу Жозеп Борель заявив, що Євросоюз засуджує напад Ірану на Ізраїль та закликає до того, що вогонь на Близькому Сході повинен бути припинений. Про це Борель написав у соцмережі X.
Він відзначив, що ЄС найрішучішим чином засуджує напад Ірану на Ізраїль. Небезпечний цикл нападів і відплати ризикує вийти з-під контролю. Необхідне негайне припинення вогню в усьому регіоні, наголосив Борель. ЄС залишається повністю відданим своєму внеску у запобігання регіональній війні, додав він. 1 жовтня Іран завдав ракетного удару по Ізраїлю, і ізраїльські військові кажуть, що за різними оцінками було випущено від 180 до 220 ракет, більшість яких були перехоплені. На окупованому західному березі річки Йордан під час обстрілу загинув один палестинець, а також постраждали школа в центральній частині Ізраїлю і ресторан в Тель-Авіві. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бенямін Нетаньяху назвав атаку великою помилкою і пообіцяв, що Іран заплатить за неї. Прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер засудив ракетну атаку Ірану і назвав це спробою іранського режиму завдати шкоди невинним ізраїльтянам і ескалацію небезпечної ситуації на Близькому Сході, повідомляє CNN. Анелена Бербок, очільниця МЗС Німеччини, також засудила напад Ірану на Ізраїль. Ми рішуче застерегли Іран від цієї небезпечної ескалації. Іран повинен негайно припинити напад. Він веде регіон далі в прірву, заявила Бербок. Прем'єр-міністр Франції Мішель Барньє також назвав атаку Ірану на Ізраїль надзвичайно серйозною ситуацією на Близькому Сході. Ну і Жозеп Борель, як ми вже з вами чули, засудив також цю атаку і закликав припинити дії у відповідь і зауважив, що ситуація зараз перебуває в стадії, в такій, в якій ризикує вийти з-під контролю. Втім, ЄС готовий також зробити свій внесок у запобігання регіональній війні. Ну а заголовки іранських газет говорили більш ніж за самий Іран, який, звісно, ніколи на себе ніяким чином не бере відповідальність ні за що і каже, що він просто не при ділах і не фінансує ніякі свої проксі, ні Хезболи, нічого. А чого ж тоді за смерть насрали, іде ракетна атака зі сторони Ірану, та якщо ви завжди не при чому. Ну, ось бачимо, що там раділи, писали «Сьогодні день місті», ми це теж бачимо від таких сусідів, як у нас, от пишуть, що це просто було в них мало чи не свято, що їм вдалося реванш Ірана проти Ізраїля, іранські дрони в небі Тель-Авіва, будь-який цель серця дьявола. От бачите, отак Іран позиціонує свою атаку, але при цьому, при тому, що здулі в пух і в прах, вони, значить, писали, але при тому, що вони радіють у своїх медіа і радіють, очевидно, і в своєму вищому військово-політичному керівництві, якось не надто мешканці Ірану задоволені тим, що відбувається, і що тепер від Ізраїлю також можуть бути сумнозвісні для них тепер удари возмістя. В Ірані помітили черги на заправках, повідомляють про це, зокрема, і ізраїльські політологи, ось такі немаленькі, як ми бачимо, бо відчувають, очевидно, в Ірані, що це ще не вечір. І вечір, який був неспокійним для Ізраїлю 1 жовтня, може, відповідно, перетворитися у неспокійний не один вечір для Ірану, Лівану і не тільки. Ізраїль вночі вже вдарив по об'єктах Хезболи в Бейруті, тож не дарма непокоїться і в Ірані. Ізраїльські військові завдали ударів по цілях Хезболи в Бейруті, йдеться про це у повідомленні армії оборони Ізраїлю. Військові пообіцяли пізніше розповісти подробиці операції, але за повідомленнями агентств AFP і Reuters, вночі в ліванській столиці прогриміли вибухи. Перед атакою Цахал наказав жителям евакуюватися з кількох кварталів у південних передмістях Бейрута. У соцмережі X після опівночі за місцевим часом речник Цахалу арабською мовою Авічай Драї попередив, що жителі Бейрута перебувають поблизу небезпечних об'єктів, що належать Хезболі, які сили оборони Ізраїлю будуть атакувати. Бачите, ще й мирне населення попереджають. 55 людей загинули, 156 дістали поранення внаслідок ізраїльських авіадарів по Лівану за останні 24 години. Принаймні, про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я Лівану. Серед жертв 22 людини і 47 дістали поранення в місті Набатія, зокрема, повідомляє CNN. Іран кількома хвилями тим часом пускав щонайменше 220 ракет по Ізраїлю, за даними CNN. Ось такі цифри. Бачимо, що атаки відбуваються в одну і в іншу сторону. Раніше Ізраїль заявив, що готується до відповіді на ракетний удар з боку Ірану. І армія оборони Ізраїлю перебуває в стадії підвищеної бойової готовності як для оборонних, так і для наступальних дій. Ми перебуваємо в стані підвищеної готовності до оборони і наступу. Ми будемо захищати громадян Ізраїлю. Цей ракетний обстріл матиме наслідки. У нас є плани, і ми будемо діяти в той час і в тому місці, який ми оберемо. Ну і, звісно, це буде для ворога секретом. Про це заявив прес-секретар Цахалу контрадмірал Даніель Хагарі. За його словами, на даний момент додаткових загроз з боку Ірану для Ізраїлю немає. А після того сказав це Хагарі, як завершився масований ракетний обстріл зі сторони Ірану. А тож ми також стежимо за подіями, які відбуваються в Ізраїлі, і в Ірані, і в Лівані, і дбаємо і про українців, які перебувають там за кордоном, де зараз просто все
палає. Як ми бачимо, Україна успішно евакуювала із Лівану майже 200 українців та іноземців. І це вже третя евакуаційна місія українців. Міністерство закордонних справ України спільно з головним управлінням розвідки, нашим прекрасним Міністерством оборони України, провели чергову успішну евакуацію громадян з Лівану. В результаті операції 179 людей, зокрема 134 українці, вивезені з регіону, де погіршилася безпекова та економічна ситуація через наступ ізраїльської армії на позиції Хезболи. За інформацією МЗС, серед евакуйованих 112 дорослих та 22 дитини. Окрім українських громадян, допомогли виїхати 45 представникам інших національностей, включно з 31 дорослим та 14 дітьми. Серед них 13 громадян Польщі, 6 громадян Чехії, 9 громадян Литви, 12 громадян Молдови, 1 громадянин Бразилії, 5 громадян Лівану. Крім людей, під час евакуації також вивезли 3 домашніх улюбленців, 2 собак і кота. Звісно, ми не лишаємо і домашніх улюбленців також. Ця операція стала частиною зусиль із повернення громадян України через ускладнення безпекової ситуації в Лівані. У рамках 3 евакуаційних місій з Лівану евакуювали 234 людини, з яких 189 громадян України, і допомагаємо іншим, решта іноземці. Тим часом наші колеги з РБК «Україна», зокрема після вчорашнього масштабного обстрілу Ізраїлю і через початок наземної операції Ізраїлю в Лівані, проаналізували, чи варто боятися ядерних загроз і, можливо, навіть провокацій зі сторони Ірану. Вчорашній масштабний обстріл Ізраїлю з боку Ірану вивів напругу на Близькому Сході на новий, ще вищий рівень. При цьому Іран поки що використовує лише конвенційну зброю – ракети, дрони. Перспектива створення Тегераном ще й ядерних озброєнь у цьому світлі відверто лякає, аналізують вони. Іран давно закріпив за собою репутацію однієї з найагресивніших країн Близького Сходу. Він раніше через клієнтські організації, через усі проксі, регулярно атакував Ізраїль, втручався у внутрішню політику Іраку, Лівану та Ємену, не кажучи вже про постачання Росії дронів, які ми відчуваємо своїми головами, та балістичних ракет. Звісно, Іран каже, ми нічого не давали, але про дрони, до речі, мовчать, бо то вже не приховати. Та від Ірану може бути куди більше проблем, адже ця країна, яка має ядерні технології, і, до речі, її час від часу підкидає Росія, якраз в обмін на ракети, дрони і іншу військову допомогу. Офіційні особи США та Великої Британії стурбовані тим, що Росія дає Ірану секретні ядерні технології в обмін на зброю, адже Тегеран може запустити ядерне виробництво. Про це повідомляє агенція Bloomberg в середині вересня. Адміністрація президента США Джо Байдена залишається глибоко стурбованою ядерною діяльністю Ірану. Ще 20 серпня Держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що наразі Тегеран має всі можливості для того, аби буквально за 1-2 тижні запустити вже процес виробництва ядерної зброї, бо технології є. Тиждень чи два на створення ядерної зброї – це, звісно, надто оптимістичні терміни. Більш реально, що Іран може створити ядерні боєголовки за півроку, зазначає в коментарі РБК «Україна» аналітикиня Одеського центру нерозповсюдження та роззброєння Валерія Гергієва. Такі висновки можна зробити з даних, які є в розпорядженні МАГАТЕ. Ця міжнародна організація, попри певні обмеження, м'яко кажучи, частково ще й політичні, має частковий доступ до іранських ядерних об'єктів. Іран, хоч і за уваженнями, залишається країною, що приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Але ми знаємо, що Росія теж приєднувалася, а потім вийшла, розірвала і, як завжди, наклала з високої гори, як вона робиться на всі міжнародні договори насамперед, та й на власні конституції, закони теж. А Іран ще ж по сприйняттю світу, по ідеології, політиці і риториці теж недалеко пішов. З іншого боку, багато що про можливості Ірану в цій сфері стало відомо завдяки ядерній угоді. Нагадаю, в 2015 році Тегеран підписав спільний всеосяжний план дій, також відомий як ядерна угода з 5 постійними членами Радбезу ООН та Німеччиною. Угода передбачала зняття з Ірану частини економічних санкцій, він з 50-х років минулого століття під ними, в обмін на обмеження його ядерної програми. Однак у 2018 році тодішній президент США Дональд Трамп, який хоче стати наступним, вивів свою країну з угоди і знову застосував фінансові обмеження щодо Ірану. У 2015 році, коли був підписаний спільний всеосяжний план дій, з тих пір взагалі до всіх ядерних об'єктів Ірану МАГАТЕ був доступ. Потім, у 2018 році, такі перевірки призупинилися, але все ж не повністю. І МАГАТЕ має частковий доступ до ядерних об'єктів, каже Валерія Гергієва. Час від часу Іран обмежує доступ до об'єктів, демонтовує встановлені МАГАТЕ камери спостереження, ясно, що не просто так. Однак, у більшості випадків, експерти рано чи пізно потрапляють на потрібні їм об'єкти. Хоча не факт, як на наші запорізькі атомні електростанції, що експерти МАГАТЕ геть усе там помічають. Потужності іранських ядерних об'єктів добре відомі. Кількість збагаченого урану можна обрахувати. Тож, якби Іран вирішив приховати частину матеріалів для створення ядерних боєголовок, то про це би стало відомо. За оцінками МАГАТЕ, станом на серпень цього року, Іран мав у своєму розпорядженні 5,7
тонн урану-235, в тому числі збагаченого до рівня 20%, це 813,9 кілограмів, і збагаченого до 60%, це майже 165 кілограмів. Аби виготовити ядерну зброю, уран потрібно збагатити ще більше, до рівня не менше 90%. Для виготовлення однієї тактичної ядерної боєголовки потрібно 25 кілограмів урану-235. На що люди витрачають ресурси. Однак проблема в тому, що остаточне збагачення до рівня 90% може бути здійснено не на великих об'єктах, про які відомо МАГАТЕ, а на менших і прихованих. Крім того, важко відслідкувати, коли цей процес може розпочатися. Поки що, за даними західних та ізраїльської, зокрема, розвідок, Іран не розпочав виробництво ядерної зброї. Більше того, на Генасамблеї ООН президент країни Масуд Пазешкіан заявив, що іранці готові сісти з європейцями та американцями за стіл переговорів для діалогу. Ба більше, за його словами, Іран начебто ніколи не підтримував російську агресію з дитинства за мир і щодо ефективності, і говорив про те, що ефективно було б і поговорити, і не тільки. Як же стримувати ядерні амбіції Ірану? Різняться оцінки з цього приводу. Частина експертів переконана, що погрози новими санкціями та інші обмеження є доволі ефективними. Але враховуючи, що Іран майже 5 десятків років під ними, і враховуючи, що наші сусідушки, такі як Росія, теж під 13 пакетами санкцій, то ой не точно, ой не точно. Іран вирішив продовжувати свою ядерну програму всупереч своїм міжнародним зобов'язанням в контексті договору про нерозповсюдження ядерної зброї та спільного всеосяжного плану дій. Поки що він не ухвалив рішення про створення чи випробування зброї, тому стримування є певною мірою ефективним. Про це говорить у коментарі нашим колегам з РБК Україна Джон Ерат, старший політичний директор Центру контролю над озброєнням та нерозповсюдженням США. Водночас представники Європейського інституту національної безпеки Америки Джонатан Руе та Йон Тобін в колонці для західних видань зауважують, помічаючи самостримування США та ЄС, іранські офіційні особи кидають дедалі більш прямі натяки на свою здатність, якщо їх спровокувати негайно створити ядерну зброю. Приміром, у квітні цього року командувач Корпусу охорони та безпеки ядерних центрів Сардар Хакталаб заявив, що в разі атаки Ізраїлю на ядерні об'єкти Ірану останній може переглянути ядерну доктрину та політику Ірану щодо ядерної зброї. Водночас це більше схоже на дипломатичні загравання. Це була іранська доктрина протягом деякого часу. Нинішнє повторне формулювання має на меті вказати на серйозність, з якою Іран підходить до ядерної проблеми, залишаючи відкритим шлях для переговорів, говорить нашим колегам з РБК Україна Джон Ерат. За словами Валерії Гергієвої, Ірану зараз вигідно залишатися пороговою країною, так званою, тобто такою, що будь-який момент може створити ядерні боєзаряди, але поки що цього не робить. Ну, отак, Іран як ніби між крапельками намагається пройти, як казали класики. З цим, зокрема, і пов'язані зараз заяви Пазешкіана про бажання буцімто відновити переговори. А наші ж тоді масово обстрілюєте Ізраїль, та цим вони собі позиції повернення дещо в західний біг явно не посилюють. А перед тим Іран погрожував Ізраїлю розплатою за вбивство у своїй столиці лідера Хамаса Ісмаїла Хані, але так і не здійснив. До речі, пряму атаку тоді не було здійснено. Ну, а за вбивство, бачите, лідера Хезболи Хасана Насрали атакували. Їм, іранцям, потрібно лідерство в регіоні. Ірану, якщо і сісти за стіл перемовин зі Штатами, то тільки на рівних умовах. І якраз ядерна зброя могла би дати оцю рівність. Так ось цей пороговий статус, він вже дає Тегерану трішки більше норовистості і впевненості, пояснює Валерія Гергієва. Водночас існує і інша думка, інший підхід. Іранський опозиціонер Вахід Бахешті, який зараз мешкає в Лондоні, переконаний, що Іран не може зробити останній крок до ядерної зброї через протидію Ізраїлю. Вони би і хотіли зробити останній крок, але цього досі не відбулося, бо ізраїльтяни маса здійснюють постійні точкові операції в Ірані. У них чудові агенти, які добре виконують свою роботу, сказав у коментарі РБК Україна Бехешті. Оформлення союзу з Росією, а також менш публічно з Китаєм, тільки зміцнює позиції Ірану та дає ресурси для ядерної програми, аби таки переступити цей поріг, коли це буде потрібно. За словами Гергієвої, Іран має всі необхідні для цього технології, але потребує ресурсів, тож отримує саме їх за рахунок співпраці саме з Путіним. Це дає Ірану, перш за все, фінанси, щоб якось підтримати свою економіку і вкладати ці кошти якраз у ядерну і ракетну програму. Раніше санкції працювали і сповільнювали ядерну програму Ірану. Дозволяли Штатам якось тримати економіку на такому рівні, щоб в Ірану не було можливості активно розвивати ці напрямки. Зараз це змінюється і дуже швидко. Не тільки Росія, а й Китай теж почав у своїх інтересах в плані економіки працювати з Іраном. І це дає Тегерану самовпевненість, каже Валерія Гергієва. Ми бачимо, що ось ця
вісь зла, авторитарна вісь диктаторських країн, про авторитарний альянс, яких попереджав Єнс Столтенберг, який напередодні завершив 30 вересня вже свої повноваження на посаді очільника НАТО. Він ще в травні назвав авторитарний альянс цих країн, до яких зарахував Росію, зарахував Іран, КНДР і Китай там теж. Якби Китай не казав, що він просто нейтралітет, і він просто сидить і стежить на березі річки, як пропливають трупи і ворогів, і друзів, так би мовити. Та, але Китай там теж все контролює, і, можливо, дії таких держав, як КНДР, ще й Північна Корея, ще й контролює і регулює. Обидва режими особливо посилили співпрацю після повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Це про Іран і Росію. І найближчим часом вона має формалізуватися, бо ще й, нагадаю, що напередодні, перед тим, як ввечері було здійснено масований обстріл Ірану по Ізраїлю, прем'єр-міністр Російської Федерації Міхайло Мішустін прибув з візитом до Ірану. І хай деякі експерти зауважують, що тут більше на правду, можливо, економіки, більше оцих договорів про всеосяжне стратегічне партнерство, але ми чудово розуміємо, що наперед Додні саміту БРІКС, який запланований в російській Казані на 22-24 жовтня, який, до речі, БРІКС хоче не тільки з політично-економічного такого, так би мовити, альянсу перерости і в, ну, вони скажуть, оборонно-безпекове, але ми розуміємо, такі нападницькі на демократичні режими та і західні цивілізації, то не просто так Мішустін прям взяв і поїхав, тому що договори підписували з Іраном не один раз і про розширення співпраці теж говорили. А тут ось така поїздка на фоні ескалації на Близькому Сході, на фоні того, що вже й склади з іранською балістикою ефективно нищаться нашими українськими дронами на території Росії, а їй треба більше, їй треба боєприпаси. Їй потрібно десь шукати зброю. От Мішустін і поїхав, і підозрюю я, що не тільки з економічною місією. З Росією пов'язаний і інший аспект, який може створювати загрозу. За словами Гергієвої, важливим індикатором того, що Іран вже на фінішній прямій до створення ядерної зброї, буде успішне випробування міжконтинентальної балістичної ракети. Поки що в розпорядженні Тегерана є лише ракети середньої дальності, які втім можуть досягати Ізраїлю, як бачимо, або навіть Європи. Якщо буде ядерна зброя, то це погано. Це зрозуміло. Але Іран зараз не може завдати удару, наприклад, по території штатів. Не можуть і бояться. А штати можуть бомбити їхні воєнні об'єкти. Але якщо вже будуть ракетоносії, то це вже подвійна проблема. Іран зможе використовувати ядерну зброю як фактор стримування від нападу штатів. Тому йому краще створити спочатку засіб доставки, а потім саму боєголовку, пояснює логіку таких дій Гергієва. В цій сфері Іран теж має успіхи. Зокрема, під прикриттям розвитку космічної програми Іран почав розвивати власну космічну програму ще в часи Шаха до Ісламської революції 1979 року. Попри санкції, вони такі м'якенькі, ще й обхід санкцій тільки почав контролюватися, і то зі сторони тих країн, які допомагають Росії. Так, а Іран роками був під прямими санкціями, але бачимо, що товари подвійного призначення, мікроелектроніку, верстати, все це можуть диктаторські країни собі під прикриттям інших товарів спокійно, на превеликий жаль, отримувати і доставляти. Ну і я вже мовчу про тіньові флоти і все інше. Попри санкції, починаючи з 2009 року, Іран успішно виводив на орбіту власні супутники і подумував запустити навіть в космос людину. Найбільш перспективною в цьому сенсі є двоступенева ракета на рідкому паливі «Сіморг», яку іранці описують як призначену для розміщення супутників на низькій навколоземній орбіті. Згідно зі звітом розвідувального співтовариства США за лютий 2024 року, робота Ірану над космічними ракетоносіями може скоротити терміни виробництва міжконтинентальних балістичних ракет через спільні технології, оскільки в обох використовуються ідентичні схеми. І саме у сфері космосу Росія теж під прикриттям посилила співпрацю з Іраном. Публічно відомо про спільну роботу над супутниками та їх запуск також із території Росії. Однак може йтися і про інші технології. Якими ж можуть бути наслідки, якщо Іран таки зробить ядерну зброю? Отримання Іраном ядерної зброї може спровокувати остаточний крах режиму непоширення та бажання отримати ядерну парасольку, так звану, і в інших країн Близького Сходу. Іран поки що не має ядерки, і важко здогадуватися, що може статися, якщо він піде на такий крок. Як мінімум, багато країн переглянуть свою безпеку, якщо держава, яка підтримує тероризм, почне розміщувати зброю масового знищення, зазначає експерт Джон Ерат. Водночас Ізраїль не підтверджує, не спростовує, що має ядерну зброю. Ну, як всі пам'ятають цей славнозвісний вислів Голди Меєр, що в Ізраїлю немає ядерної зброї, але якщо потрібно, ми її застосуємо. Ядерний Іран для нього поставить нові виклики, постануть. Імовірно, в Єрусалимі також будуть переглядати свою позицію про ядерну зброю, якої немає, і кліпнуть двічі. Також про ядерні амбіції заявляла Саудівська Аравія, а це давній антагоніст Ірану в регіоні. Це може створити ситуацію на зразок ядерного
спроби стримування часів холодної війни мішати СРСР. Схожим чином, ядерна зброя дещо зменшила напругу між Індією та Пакистаном чи навколо Північної Кореї вже в 21 столітті. Але опозиційний експерт Вахід Бехешті впевнений, що в руках іранського керівництва ядерна зброя навпаки стане дестабілізуючим чинником. Ну да, бо на добрих і пухнастих вони явно не смакують, щоб там не казали, що вони за переговори. Це велика помилка порівнювати Іран з Північною Кореєю. Ідеологія та система Північної Кореї повністю відрізняються від іранського режиму. У Північної Кореї ядерна зброя, щоб захистити себе. Але ідеологія іранського режиму в тому, щоб весь світ навернути в іслам. Якщо вони отримають доступ навіть до кількох перших боєголовок, то немає сумніву. Експерт опозиційний іранський, що негайно ними скористаються. І першою державою, проти якої вони їх використають, може бути Ізраїль, сказав Бехешті. А поки що, на думку вже експерта Джона Ерата, важливо демонструвати іранському керівництву, що воно отримає від ядерної зброї набагато більше проблем, ніж вигод. Іран повинен зважити витрати. Це більше міжнародна ізоляція, це ще більше подальші санкції, це можлива регіональна гонка озброєнь і те, яку ілюзорну безпеку він буцімто може отримати від цієї зброї. Країни, які співпрацюють з Іраном, включаючи Росію та Китай, повинні дати сигнал, що ядерна зброя є неприйнятною. Ну, ми бачимо, що Китай, а з ними ще плюс 8 країн, там і Пакистан, і не лише, дають Росії постійний сигнал. Зокрема, вони давали сигнал Росії в рамках 79-ї Генасамблеї ООН, яку відвідував президент України Володимир Зеленський. Ван І говорив про те, що недопустимо використовувати і шантажувати ядерною зброєю в 21-му столітті. Що ж зараз обере Іран? Чи піде він на ще більший шлях ескалації? Чи все-таки, боячись ось цих невигідних для нього насамперед міжнародних наслідків ще більшої ізоляції, і ще буде далі Ізраїль, як в тому такому військовому пінпонці, відповідати на масовану атаку Ірану? І про що нам говорить реакція Штатів та Європи? Михайло Кубович, сходознавець, Німеччина, долучається до нашого ефіру. Пане Михайле, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку! Пане Михайле, побачили ми 180-220 різна оцінка ракети. Ізраїль каже, не вдалося. Нетаньяху каже, буде відповідь. Сполучені Штати не засуджують. Ізраїль навпаки засуджують Іран за цю атаку. Що зараз, на який шлях, за вашими оцінками і спостереженнями, піде далі Іран? Чи він буде відмовчуватися, чи ще більше вдаватися до наступної ескалації? І чи є в нього на це потуги і можливості? Ні, ну, як я і передбачав, Іран мусив дати хоча б якусь відповідь, але ця відповідь мала бути не такою, щоб отримати якусь дуже сильну реакцію. Про атаку було, як завжди, попереджено. Відповідно, був закритий авіапростір ізраїльський лише на певний час. Тут же американці втрутились. Іран сам, зокрема, заявив через міністра закордонних справ, що вони попередили американців, начебто, ви не втручайтеся. І так само була заява вже сьогодні про нормалізацію ситуації на Близькому Сході. Тобто це повторення того феєрверку, який вони організовували вже певний час тому. Треба було дати хоча б якусь відповідь, але щоб ця відповідь не була дуже болісна до Ізраїлю і не викликала зворотньої реакції. Ізраїлю це зараз досить вигідно, оскільки розпочинається наземна операція в Лівані. Були певні побоювання стосовно того, чи не буде надто багато жертв серед цивільного населення Лівану, чи варто все-таки проводити обмежену наземну операцію проти Хізболу. Було вийшло, що так, і варто проводити. Тепер у Ізраїля є повне зелене світло на ці дії. Далі іранці так само можуть далі критикувати Ізраїль, допомагати своїм проксі. Ну і в очах певних своїх союзників вони, мовляв, дали відповідь, але ж намагаються уникати ескалації. Відповідь була не дуже потужною, але ж вона може бути ще більшою, тому що справа в тому, еліти ні ізраїльські, ні іранські в принципі, не страждають від війни, а вони діють абсолютно на повноті своїх меж, тобто спокійно проводяться різні контакти міжнародні. Це градус насилля, який, умовно кажучи, має куди розвиватися, тобто це продовження такої гібридної проксі-війни, яка ще може тривати роками. Тобто я не очікую жодної суттєвої ескалації, якихось там нових суперударів. Так, буде якась ізраїльська відповідь, але вона буде також обмеженою, тому що еліти ні іранська, ні ізраїльська, ні тим більше консультуючись із західними партнерами до серйозних військових дій не готові, та й вони їм не дуже наразі потрібні. Тобто ми будемо бачити таку ситуацію ще в осінній весь період, зимовий, ну і мабуть далі наступного року.
Тобто говорити про те, що зараз ми побачимо ще більше масштабування і долучення якихось нових гравців до конфлікту в регіоні, не варто? Ні, там можуть долучитися лише деякі прошиїтські сили в Іраці, можуть долучитися хусити. Цікава позиція арабських країн, наприклад, той ж самий Іорданії, і Іраку, через які летіли ці іранські ракети. Реакція дуже стримана, ну, але ми знаємо, як летять шахіди і ракети через Румунію, як вони залітають в Польщу, країни НАТО, і теж реакція, чесно кажучи, у багатьох українців викликає нерозуміння. Ну, то що вже говорити про Йорданію там чи Ірак, який опинився в такому геополітичному багатокутнику, як сказав би. Є вже заяви Ердогана про те, що, мовляв, от там Ізраїль ледь не Туреччину готовий атакувати. Ердоган робить все, щоб десь свій електорат тримати в тонусі. Проте, знову ж, очікувати тут, я не знаю, там третьої світової якоїсь чи війни на рівні еліт, коли еліти будуть сидіти в бункерах і буде знищення, наприклад, ізраїльської еліти іранською або навпаки, цього абсолютно не варто. Вони ведуть перемовини через посередників на дуже різних майданчиках, мають між собою контакти відповідні через тих самих американців, а американці теж через треті сторони. І весь цей ланцюг працює, а допоки це просто гра м'язами, яка, ну, слугує на меті зберегти свої позиції. Та й, в принципі, в Ірана, не будемо забувати, фінансова ситуація вже не така, щоб тримати на зарплаті, ну, просто безліч проксі навколо Ізраїлю. Але допоки війну він витягує, і, на жаль, це буде, якщо буде надто сильна реакція проти Ірану, це буде ще більше штовхати його в обійми Росії і Китаю, чого і росіяни, і китайці дуже сильно чекають. А що зараз Росія отримає, пане Михайле, від того, що ескалується ситуація на Близькому Сході, чи не дуже? Так, абсолютно. Росіяни вже зробили заяву, яка виглядає абсолютно лицемірною. Мовляв, Ізраїль повинен вийти із півдня Лівану, припинити обстріли і повернутися до політико-дипломатичного врегулювання. А чи Росія не бажає зробити те ж саме в випадку з Україною? Так. Цікаво, чому? Так. Ну, але це вже зрозуміло. Вони очікують жорсткої реакції проти Ірану, щоб потім іранцям заявити: дивіться, ми можемо забезпечити вас і сільського господарськими товарами, в тому числі краденими з України. Ми можемо і ракетно-космічними технологіями, а ви у відповідь давайте краще, щоб і ваші ракети у нас були, і нафта в Китай продавалася належним чином, не без участі росіян, там дуже складна ринкова ситуація. Тобто для росіян вигідно, в принципі, щоб цей конфлікт набирав певного градусу, ну і відволікати увагу від своїх дій в Україні, тому що вже, на жаль, дуже сприймають ситуацію навколо Ізраїлю драматично і навколо Ірану навіть більше, ніж ситуацію в Україні, певне коло на Заході, американські вибори, про які, ну, просто не можна не сказати. І ще багато чинників, які, на жаль, тут спрацьовують на користь Росії, тому що Росія грає в довгу. А от західні еліти, вони практично кожні 4-5 років змінюються. Навіть в Ірані, попри те, що відбулася зміна президента, попередньо, до речі, дивним чином загинув після першої атаки на Ізраїль без жодної конспірології. Подивимося, якою тут відповідь Ізраїля буде. Але ж насправді бачимо, що західні еліти змінюються, а політика диктатур залишається, в принципі, тією ж самою. І з іншого боку, вони є більш передбачуваними. Тобто Іран вважається, в принципі, передбачуваною країною, навіть попри такі жорсткі заяви часто. Пане Михайле, ви вже згадали і про позицію штатів, і про реакцію, і про вибори, які там буквально вже 5 листопада відбуваються. Ігор Семиволос, директор Центру близькохідних досліджень, в інтерв'ю нашим колегам з радіо New Voice, каже, що, ну, Нетаньяху, м'яко кажучи, трошки підпсував зараз демократам ситуацію перед виборами, принаймні може так трапитись, але при цьому показав, що він крутить Байденом, а не Байденом Ізраїлем, просто як хоче, тому що взяв і почав хай обмежену, але наземну операцію на території Лівану і не тільки. А якою ще може бути позиція зараз, чи реакція штатів, чи вони будуть просто вже на словах і ось так, захищаючи, наприклад, ізраїльське небо, підтримувати, але на більше не ризикнуть, ну і, в принципі, не будуть і критикувати Ізраїль, бо вибори на носі.
Ну, варто віддати належне Нетаньяху. Він теж уже тривалий час при владі, попри значну опозицію в самому Ізраїлі. Людина вміє себе поставити. А те, що американцями то на них там Зеленський на вибори впливає, то Нетаньяху, чи не дивно для такої великої країни, що насправді її союзники крутять нею. Нетаньяху давно поставив на Трампа. Попри те, що там в республіканців є певна теж опозиція стосовно Ізраїлю, але Нетаньяху, Нетаньяху, Трамп – це його категорія політичного лідера, тим більше біля Трампа є чимало різного роду олігархів, які добре пов'язані із Ізраїлем і з Росією в тому числі. І для нього, очевидно, прихід Трампа був би кращим варіантом, хоча, я думаю, Нетаньяху теж розуміє, що Трамп всіми своїми заявами «при мені там не буде війни, при мені там я всім перезвоню, я з усіма вирішу за добу там». Це Нетаньяху чудово розуміє, що це, м'яко кажучи, неправда. І тому, до речі, теж розуміючи, що якщо прийде Трамп, що все-таки ситуація може бути менш передбачуваною, прагне значно покращити позицію Ізраїля. Зняти загрозу Хамас або звести її до мінімуму і в даному випадку зняти загрозу Хізбули. Тобто Нетаньяху з точки зору забезпечення безпеки Ізраїлю, ну, робить логічні вчинки. З американцями, ну, американці вже ще починаючи з літа, коли там Блінкен постійно обіцяв, що ось-ось через три дні буде перемир'я, ось-ось уже буде досягнуто певної згоди. І там не тільки в Ізраїлі проблема, там проблема в Хамасі, який теж не хоче йти на абсолютні поступки і звільняти заручників. Це логічно. Тобто американці в цій ситуації, адміністрація Байдена, яка там допрацьовує останні місяці, справді виглядає, ну, м'яко кажучи, непривабливо. Це факт. Однозначно. І в нашому питанні теж. Пане Михайле, безмежно вдячна вам за динамічні, логічні і фахові роз'яснення. Спасибі, що знайшли час. Гарного дня, до зустрічі. До побачення. До побачення. Михайло Якубович, сходознавець з Німеччини, був разом з нами на зв'язку. І цю годину ми взагалі проговорили про війну на Близькому Сході, тому що наші війни пов'язані, насправді, друзі. І ось таке масштабування воєн агресивними, диктаторськими, авторитарними режимами, воно вигідно їм, воно небезпечно для демократичного світу. Світ розуміє, але бачимо, що захищаємося ми самі. Ось так постійно Ізраїль себе, але допомагають Штати, нам теж допомагають союзники, ми дякуємо. Але теж на ось такі рішучі кроки, на небоязні ескалації, на перетинання і стирання в ото в пух і прах всіх червоних ліній, насамперед ті країни, проти яких агресори здійснюють свої війни і йдуть перші. Щоб бути першими, щоб перемагати ворога, долучайтеся, будь ласка, до нашого збору, який триває. Переходьте за QR-кодом, який ви бачите на своїх екранах. Я нагадаю, що Nissan Navara потрібен нам для сумського прикордонного загону. Тож, будь ласка, поки буде невеличка пауза, прошу, не соромтеся, гривня 2,10, будь-яка сума завжди важлива для нас і наших захисників. Сама завжди долучаюся і вам дуже-дуже вдячна. Потім бачу, як зростає той відсоток, який ми вклали, і цілий день про вас згадую. Невеличка пауза в ефірі 24-го каналу, після якої я, Ірина Узлова, сюди повернуся. І Тарас Загородній зі мною буде. Буде цікаво, ви знаєте, приходьте.